Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Прогулюємося по моєму садочку, розглядаємо рослинки, які навесні прокидаються, як все прикрашається і підіймає нам настрій. Садочок мій статичних рослин має не так багато. Є, але не так багато. Вони більшістю попід тином, попід забором. Такі рослини, які завжди прокидаються і, ну, і взимку мають якийсь скелет, тримають мій сад. Ну, наприклад, в цьому місці починається все, ну, зовсім вже як від початку. Перша рослина справа йде кіпариси. Далі підсадила на штамбі форзицію. Ось ця така світло-жовтенький такий дринчик. Це в нас форзиція варігатна. Вона не квітла, але вже розгортає такі яскраві розмальовані листочки, розфарбовані у різні кольори, різнокольорова така яскрава штучка. Далі коніка, дуже рясно, вона в цьому році мені приріст, бачите, яка пушистий приріст, дуже багато, дуже рясно. Я їй в цьому році відкрила ніжки, пустила туди повітря, щоб вона дихала і не хворіла. Бо була в мене хвороба з нею, історія вже розповідала не раз, але вона сама вихворілась, я нічого не робила. По-перше, не було б такої можливості, по-друге, не люблю хімію в саду, тож вона сама якось справилась з цим. Модринка, пушистик теж такий, такий мохнатик гарнючий. Ось я її маковку відсікла, щоб вона вгору не фургувала, а давала мені такі бокові гілочки, щоб вона була набитою і гарною в цьому місці. Бачите, тут мені не вистачає такої вертикалі. Пішов нагору, от йому дозволила. Бересклет європейський, має дуже незвичайний стовбур. Бачите, такий і за кольором, і за формою дуже незвиклий. Він квітне зовсім незрачно, але по осені дуже гарні квіточки. Він такі насінневі коробочки чи що закладає. Гарно виходить. Далі підіймається магнолія. Вона була посаджена роки 4 тому, маленькою, ясна річ, не такою величезним таким вже кущиком. Вона з кожним роком все гарніше, все пишніше, вище створює той об'єм, який я і задумувала попід тином. Поруч із нею поки що маю деревоподібний півун, можливо, він тут вже і зайвий, можливо, досить того, що там є, але в цьому році ще залишаю. Він проквітне, подивимося, які він заложив. Вони самі по собі, ці почечки, класно виглядають, такі півні бочечки. Набухші, гарні. Далі цю ширму продовжує дерен. Дерен пестролисний. Ось одна шапка. І далі на штамбі буду формувати другу шапку. Даю поки що таку, таку йому форму. Бо коли мене не було, тут він, ну, негарно так створив. Дуже лахмате, щось таке безформене, велике, все затулив. Мені так то занадто. Що занадто, то не здраво. Я зробила йому так більш прозорий варіант. Ну, принаймні, поки що я тут поруч і можу це зробити. Те саме і стосується похороплідника. Дуже гарний. Lady in Red. Листя навесні. Неперевершено гарно, вишуканий колір. Навіть не можу вам описати, що це за колір. Це і не шоколад, і не бордо, і не винний, і не знаю. Ідемо далі, маємо
туєчку смарагд, яку я отак от вистригаю шариками такими. Це чоловік мені на день народження дарував кілька років тому. І ось ця голуба, поки що куца, рослинка, це в нас Blue Arrow. Ялевець, вертикальний такий ялевець, досить потужний, але я його пристрижую поки що, не даю йому волі і роблю форму, яка мені тут задумалась в моїй голові. Ну, з часом це прийме все ж таки те, що я задумала. І понизу ще одна тучка. Коротше кажучи, ось ви бачите, це такі статичні рослинки, які завжди тут у мене займають цей простір, і взимку, коли сад засинає, вони тут тримають цей скелет. Тобі ж воно якось так картиночку створює зимову. Потім, коли приходить весна, оце все розгортає свої листочки, бо це все лисе ж понизу, да? Але ні, не все лисе, оці бересклети також взимку, це зимово гарні, вічно зелені рослини. Називаю швиденько, не буду довго на цьому зупинятись. Гвоздичка по борту йде, готується квітнути. Ялевець, Мардіган Голд, Хоста, Дрегонфлай, тут вже її досить багато. Кущик буде гарний, якщо слимаки не підрихтують цю ситуацію. Blue Emperor піхта, прирости наворачує потроху, дуже повільно, нікуди вона не поспішає, і мені в цьому місці це доречно і дуже гарно, якраз те, що треба, те, що до лікар прописав. Так що ми з нею товаришуємо, дружимо, співпрацюємо. Ялиночка оця, бачите, така в неї хвоя класна, як цепочки такі. Гарнюча, а потім вона трошки пізніше, ніж всі рослинки хвойні, закладає свої прирості, а прирості в неї закачаєшся, вони жовтенькі. Gold Standard або Gold Start, сама вже забула, ну в цілому шикардосна. Тут всередині композиції маю гортензії. Гортензії я спокійно до них відношусь, не дуже люблю, але в мене є парочку. Це в мене лайм. Боже, як же тебе, вже й забула. Ну, якийсь лайм. Навкруги неї в мене посаджені хосточки. Хоста проста, ланцетоподібна, але досить об'ємна, гарна, вже доросла, і така компанія, мені здається, може завдяки цьому ця гортензія вижила, бо гортензії дуже воду полюбляють. У мене не було можливості 2 літа поливати, вона сама тут жила, як жила. І, я думаю, хоста створювала такий затишок, стримувала якусь водичку, і тут, в принципі, тіньова така зона. Тож вона ще ця гортензія і квітла, навіть без мене, навіть без води. Ну, якось вона умудрялась квітнути. В цьому році чоловік подарував мені Еріку. Я її от сюди підсадила, щоб бачити завжди. Це в нас таке місто, де ми все бачимо. Лабазник тільки вчора розділила і підсадила під коніку. Ось один кущик лабазника, він потім розгортає варигатне листячко, дуже гарне. І ось другий кущик, такий лабазничок. Тут ще в мене молочай кіпарисовидний, він зараз сіється дуже, але я дозволяю йому, його прибрати не так важко, досить швидко. Тож нічого, трагедії ніякої не бачу, все добре. Підсадила сюди свій улюблений бересклет. Часто мене виправляють і кажуть, що бересклет – це бруслина. Я знаю, але мені не дуже подобається. Бруслина мені звучить
ягідне щось, ягідний кущик. Я спеціально в інтернеті це провіряла і дивилася, що є стаття в Вікіпедії про бересклет українською мовою. Тож, думаю, теж так, можливо, мені більше подобається, тому мій вибір на цій назві – бересклет. Тут в мене геранька, тільки-тільки я її розсадила, вона так трошки стресує з листочком махровим, бархатним. І молочай поруч, бачите, он весь він у нас так трошечки прикрапував дощик вночі. То, що ці крапочки триваються на листочках, створюють такий перлинковий ефект. Непогано. Ну, а в цілому ця рослина просто полум'я, просто гарнюча. Магнолії, вона потім розгорне досить потужне, широке, велике, масивне листячко, і буде тіньок, і цей тіньок висвічує у мене пару кущиків осоки. Неподалік знов бересклет, бересклета тут багато різних сортів. Я, як ґрунтопокрівник, бересклет вітаю і дуже люблю. По бордюру хости, обіймають кущик брунери, і також вони стримують трошечки затінку для корінчиків, бо брунера дуже любить водичку і вона обгорає. Оцей сорт вкрай гарний, дуже-дуже святковий, це таке біле окаймлення, але воно так горить, цей білий колір, він завжди, знаєте, такий дуже тендітний, сонечко його ображає. Не знаю, як з цим боротись. І, коротше, підсадила хосточку у поміч їй, можливо, тут камінчики. Ну, коротше, якось я намагаюся на місці створити їй хоча б для корінчиків прохолоду і стримання вологи. Ще одна гіхера з корою разом злилася і навіть її не видно. А ось в цьому місці це взагалі дрібний баданчик. Він був білим кольором, дуже гарно квітне. Він коли квітне, це краса, це захват. Але зараз він тільки пробуджується після зими і розгортає свої міні-листочки. Ну, дуже люблю такі дрібненькі дрібнички у садочку. Іноді, знаєте, багато чого насаджено в саду, статичні та статичні. Я вже вам розказала, це підзаборні такі історії. А оці дрібнички, які по саду то там, то сям розтикані, мабуть, іноді навіть забуваюсь, де що посадила. І коли знаходжу, ой, Боже, думаю, ой, мама, в мене ж ще й це є. Боже, який сюрприз приємний. І так, ви знаєте, на серці тепло і весело, і радісно. Вона якась дрібничка, вона нікому, може, взагалі не грає ніякої ролі. А для мене це, ну, просто мед. Ну, мед на душу. І кайф ловиш такий в садочку, гуляючи, оце знаходжучи. Під кожним листочком, під кожним кущочком буває щось таке, тебе чекає, якесь диве, якесь чудо, і це дивишся, все гуляєш, сам роздивляєшся, передивляєшся. Ну, коротше, сад – це наші ліки. Гортензія крупнолистова. Завжди я її прикривала на зиму. В цьому році вже начхала і думаю, все, досить собі, коротше, створювати проблеми, я не хочу, нехай буде, як буде. Тим більше, що сорт цей в мене квітне і на минулорічних пагонах, і на новеньких. Тобі ж оці новенькі пагони, які вона розкручує, палки я залишила спеціально, нехай, по-перше, капора, по-друге, у нас ще зворотні такі заморозки бувають по ночі. Тож вони, може, трошечки якесь тепло тримають. І, коротше кажучи, думаю, нехай буде, що буде. Ніколи я її нічим не підживлювала, тому вона в мене, ну, і не хотіла квітнути, не дивно, ага.
А в цьому році я вже думаю, кину їй трохи нітроамафоски. Не знаю, чи це добре для неї підійде, чи смачно це їй буде. Але я спробувала, було що було, купувати щось спеціальне я, ну, чесно кажучи, немає навіть настрою, не хочу. Ото що є, то їй і дала поїсти. І подивлюсь, як вона на це зреагує, чи їй сподобається моє пригощення їй позаду неї. А стільба попідсаджувала туди оце світленьке вербенік Олександра. Оці здоровезні кущари – це арункус волжанка. Він на зиму відмирає у мене тут раз, два, три, чотири огромедних куща. Це я тримаю, в мене тут ще є черешня. Тин, черешня, повна тінь. Мало що буде зростати. А ось цей арункус волжанка, він тут дуже гарно, дуже йому подобається, все з ним добре. Він закладає трошечки пізніше квітіння, такі метілки святкової білі. Я вам покажу. А поки що ми наращуємо цю зелену масу, створюємо декорацію тину. Ну і папороті туди ж, до того ж. Хосточка Катерини розворачується. В тому році я всі свої хости поділила, а на цю в мене вже не вистачило. Чесно кажучи, просто сил. І вона отак лісом зійшла. Це медунка сама підсіялась. Я її сюди не саджала. Ну, хай буде. Примула. Маю примулу з такими зубчатими листочками і такими суцвіттями букетними. Квіти. Ось навесні маю всьому затіністому хостовому такому місці, де хости ще, ну, ще не повиходили. Отут, наприклад, в дебрях, якщо роздивитись, ну, не роздивитись, недобре, повірте мені на слово, там аби квадринкінг гуд. Хосточка, вона вийде потім тут, займе цей простір, а поки що її немає. То, щоб місце не пустувало, в мене примула. Це в нас магонія подуболисна. Варігатний варіант рослини. Виходить тут брат Стефан, хосточка, карнавал. Вчора тільки розсадила мармеладну мармеладну гейхеру. Ось це вона. Вона буде тут раз, два, три, чотири кущика обіймати іншу гейхеру, зеленолисну. Зеленолисне квітне кровавим, таким яскравим кольором, рідкісним. Гейхери зазвичай так не квітнуть, а в мене, не знаю, що за сорт, ну такий він, ох-ох-ох, і привабливий. Листя зелене, але квіти – це щось. Це щось. У самшитовому колі, бачите, тут по колу в мене йде самшитик. І в центрі цього, цієї композиції розгортається оранж-мармелад. Оранж-мармелад буде просто захват повний, але зараз вона тільки-тільки просинається. Ну, дамо їй трошки часу, нехай ми нікуди не поспішаємо, ми почекаємо. І потім я покажу, що далі, як буде розвиватися ситуація. Самшити, знаю, що така ризикована рослина, але залишаю до тої пори, бо допоки вони будуть живі і нормальні. Бризкати не буду. Будуть жити, нехай живуть. Не прийде огньовка, ну, значить, розпрощаємось, підсаджу сюди щось інше. В мене такий підход до саду. Тут велика така галявина остільб, і в них, в цих остільбах, скривається дуже гарна купена. Але вона пізніше розкриється. Я вам покажу, яка це краса. В неї розписний лист просто рідкісної краси.
Пройдемось по бордюру. Зараз швидко вам отак покажу бордюр. І далі зараз розповім, що в мене по цьому бордюру тут насаджено. Ну, по-перше, це амфалодес. Він в мене зростає величезним кущем в іншому місці, але там сонячно, і він після такого квітування пишного, гарного, сочного, привабливого навесні. Потім, коли вже настає жара, а вона приходить десь у липні, і він горить. Оце листячка, воно горить. Тому я спробувала сюди, тут у мене тінь, тут черешня, дім. Коротше, тут ну, зовсім завжди тінь. І я подивлюсь, як він буде себе почувати. Примула ушкова. Туди-сюди її тягаю посаду, намагаюся знайти їй місце, яке їй буде комфортно. Бо вона рослина в цілому дуже гарна, але потребує того, щоб це пограти з місцем, знайти те, що їй буде треба. Ось в мене вже п'яток їх розділилось. Ясна річ, що купувала одну. З часом ось подивіться на її квіточку. Бачите, її квіточка – це трояндочка. З корою вона гармонює, здається, маскується. Як я для себе зрозуміла, весь секрет в тому, що вона дуже воду полюбляє і треба їй місце там, де завжди волого. Ну, мені здається, я нарешті нащупала це місце. Я спробую, подивлюсь, як в цьому сезоні, що вона мені видасть. І думаю, сюди ж треба було і гарячавку. Це теж така рослина, яка завжди волого. Ну, в цьому році ми вже проїхали. Знов сувати, пересувати не хочеться. Тут Вероніка, ниткоподібна. Дуже тендітна на вигляд рослина, але вона мені дуже подобається. Вона проміж рослинками гарна йде, декорує завжди все так приємненько, ненав'язливо. Звіздовка, Хакветія, Епіпактіс. Завжди в мене багато питань з цієї назви, бо напишу вам, щоб ви вже бачили перед собою цю латинську назву. Ось такий кущик, який квітне листочками навесні, а потім оце вже оце масивне листя, це вже основне, таке постійне, яке буде прикрашати це, цей куточок весь сезон. Далі травочку розсадила, хаканехлоя, це жовтенька, це буде такий фонтанчик тут. Яскраво-жовтий, ви знаєте, в затінку, в повному затінку. І вона таки тримає свій жовтий колір, їй все подобається. Це теж така рослина, яка потребує правильного місця посадки. Мені здається, я його знайшла. Тінь, волога, і вона в мене тут вкрай гарна. Бордюру в обіймах тієї ж Вероніки маю печіночницю. Вона квітла досить дрібними квіточками голубими навесні, а потім після квітування вона вже випускає своє соковите листячко, схоже на печіночку, да, таким за формою, тому, можливо, і має таку назву. Спеціально я її обклала корою, щоб Вероніка їй дуже тут не заважала, не шкоднічала, не хуліганіла. І тут в мене кущик туї вироскоподібної, ось цього м'ягенького. Здається, як яжачок, але ні, він зовсім, вона не колюча, вона м'яка, вона приємна на дотик. Тут в мене сіянці брунери, ті, що брунеру я ж не обрізала, мене не було, то вона свої квіточки насіння порозкидала посаду то тут, то там. Тож маю тепер відсадила ці брунерки. Буду думати, ще маю час, куди я їх підсажу. Гейхера Color Beauty. Вона потім змінює
свій окрас і таке весняне забарвлення. Потім трошечки буде інша. Гарянка горить, палає. Полум'я на моїй клумбі. Бачите, вона такими язичками випускає язички, такі листочки. Ну, вона мені всім подобається. Рослина ця всім подобається. І листочкам, і цвіточкам, і своїм характером, який вона має. Вона має характер дуже пристойний. Нікому вона не заважає, нічого вона не потребує. Вона просто тішить наше око, зростає на нашу радість. Позаду боданчик. Це вже крупний, я вам сьогодні дрібний показувала, такий карликовий. Ось, бачите, для порівняння маємо величезне листя звичайного бадана. І копитінь теж підтримує тему кругленького листя. Але він в мене тут не просто так, тут з криші капає вода, якби нічого не було, було б просто в ґрунті дирка і ніхто б не рос. А він настільки неприхотливий, що він навіть в таких умовах живе. Цю тему кругленького листочка підтримує ще й жимолость капріфолі, яка в мене отак іде на опору. Далі я її не даю, відсікаю, відрізаю. Я не хочу дуже велике, туди на кришу мені не потрібно. Я хочу мати доступ до рослини, обслуговувати її по вищому розряду. Да, я її просто пристригаю, оскати не бризкаю, але стрижу. Понизу маємо жимолость шапкову. На жаль, ця вічно зелена рослина в нашому регіоні обмерзає те, що зростає вище, високо, обмерзає. А те, що залишається на рівні снігу, то ну, так воно вічно зелене і є. Тому раніше я завжди хотіла такий сам, як самшитовий шар, да? Я хотіла створити такий шар з цією шапковою жимолості. Але, на жаль, неможливо самшит нею замінити в нашому регіоні, в іншому регіоні можливо, але у Харкові ні, воно відмерзає. Якщо одну зиму прокатить, то іншу не прокатить, тому гратися в це, ну так собі скажу, така забава. І я тепер вирішила для себе, я не буду її нагору, ну, формувати, да? А буду залишати її в натуральній такій формі, в якій вона існує в природі. А в природі вона довгі пагани викидує, такі фонтанообразні, але довгі. Якщо дозволяти їм з часом, вони перетворюються на ґрунтопокрівник такий, який лежить низенько. Буде просто розлога така рослинка. Оце так Міндендорфа підсвічує куточок. Туйка Теді стрижена під таку форму пішечки. Туя щероподібна Хозері. Потроху, повільно вона зростає, нікуди не поспішає. І мені це підходить, бо вона на першому плані, на передньому. То, що це її така повільність, мені так, що те, що треба. Переход в мене складає бересклет такий, варігатний. Ой, бересклет, ну так, мені продавали це як бересклет, я ще тоді не зовсім розуміла, що це таке, але це барвіночок, це не бересклет, це барвінок. Ну, мені тим не гірше, я люблю його все одно. І ця зв'язочка переходить в голубий, голубий ялевець Blue Star. Пишний, гарний красень. Треба підчищати його зсередини, щоб він не прів. У мене тут затінок, але навіть у затінку він добре себе почуває. Я уявляю собі, якби на сонечку він був, мабуть би ще був пишніший, гарніший. Але в цьому місці якось він мені не сигналізує тим, що йому погано. Ну, так от, сьогодні пробіглись ми з вами по цій вузенькій території.
проміж домами, під деревами, де затінок. Але дуже багато рослин, як бачите, можна в затінку посадити. Тут по бордюру в мене іде хоста одного сорту. Оце все іде, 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 іде. Такий лісочок, такий лужочок. Хосточки. Альба Пікта. Вона, ця Альба Пікта, навесні буде як мармелад. Така прозора, гарна. Колір буде яскравий. Шартрезний, салатовий. Ну, а потім ця яскравість вже тускніє, і влітку вона просто зелена. Але пишністю своєю мені по бордюру, вона і ґрунт стримує, щоб він туди не совувався, та й прикрашає. Коротше, одні плюси. Калімеріс, варігатна астрочка. Був у мене пару кущиків пишніших, залишився оце один такий. Замориш, буду поливати, дбати, бо загубити повністю цю рослину мені не хотілося, вона мені подобається. Знов по бордюру розкладаю бересклета таким от колочком, виходить хосточка Golden Meadows. І маю кіперисовик Грацеліс. Він тут бідняга, то на нього впаде ствол яблуні, то хтось на нього якось наступить, придуше. Коротше, ой, не знаю, як він живе, але живе. Я його підв'язала, намагаюся йому створити якусь опору, допомогти йому в цьому важкому житті. А, так, буває таке, що у рослинки теж важке життя, не тільки в нас. Rainbow's End, хосточка, багато вже де, ну, як багато, 3 місяці, де вона в мене розсаджена, бо вона якось плодовита в мене, вона дає добре поділочок. В цілому рослина вкрай гарна, дуже подобається, яскрава, безпроблемна хоста, глянцевий такий має напилення. Дуже слабо її куштують слимаки, мабуть, не подобається вона за смаком. Гарно також квітне, дзвоники її квітів відрізняються. Знаєте, не всі хости гарні у квітуванні. Деякі такі, що може і доречно прибрати квіточки. А ось це з сортів таких, у котрих квіти достойні такі. Тож гарна вона у всьому. Поруч це хоста Raspberry Sundae. Вона потім оцей центр, в неї буде білий, повністю натурально білий. А зараз навесні ще розфарбована це. А взагалі це цікаво, коли хоста змінює різні кольори, то вона така, коротше, не заскучаєш. Тут ще один звіздовочку підсадила, але це місце більш сонячне. Ну, якраз і протестую, як вона себе поводить на більш сонячному, сухому місці. Думаю, буде їй нелегко, але ж спробувати хочу. Бересклетик Sunspot. Один із найулюбленіших мною. От так потрошечку розкладається. Бересклет. Крилатий кущик і азалія з одненькою почечкою квітковою. Пробую навести. Ось ця квіткова почечка буде помаранчевим кольором моїм фірменним квітнути. Хоста Айкетчер недооцінена, мені здається, нами, людьми, потребителями. Бо вона гарнюча, жовта навесні, потім ця жовтинка уходить в шартрез такий салатовий, але листя має кругле. Плодовита також, добре наростає, без проблем. Класна коста. Знов таки Rainbow Sand, як вам казала, в декількох місцях вона в мене. І Island Paradise. Я думала, що я її десь не там саджаю, по різних куточках в саду натикала і буду дивитися, як вона поводить. Бо навесні вона – це чудо.
червоні ніжки має на додаток оцієї краси. Потім просто потухає ця вся краса, стає просто зеленою. Але це буде пізніше, зараз час насолоджуватися, а не казати всяку пакість. Покажу вам розгортання вай щитовника полідактіла. Ось такий щитовник. Ну, це щось такий динозавр. Виходить із землі. Ай, Боже, древній такий житель нашої планети. Дуже люблю папороті. Я завжди зависаю над ними. Мені вони якісь таємничі такі рослини з мудрістю якоюсь внутрішньою. Тож воно щось таке казкове. Гарянка Black Sea Sort має листя такі крупніші. В мене молоденький ще сорт, тільки він набуває свої міцності, але я вже бачу, що це щось особливе. Плющика куплено в цьому році, покажу, як він продовжує своє життя тепер уже в моєму садочку, в компанії ту, яку я йому запропонувала. А запропонувала я йому щитовник Dress Daggers. Щитовник Dress Daggers, бачите, яке розташовано листя на ваї. Одні гілочки угору, другі гілочки додолу. І ось такий перекрестя. Дуже цікаве. А потім буде такий пензлик на кінчиках. Класна рослинка. Буквиця. Не знаю, чи заквітне. Я її пересадила. І взагалі-то вона більше сонечка потребує. Ну, експериментую. То там, то сам. Там, де вона в мене росла, вона теж не квітла. Зараз пересадила. Тут подивлюсь, не буде ще далі. Ну, коротше, сад. Це розвиток, це зміни. Завжди щось змінюється. Кого ще тут я до компанії? До компанії сюди дала купену карликову. Карликовий папороть дала. Хосточку малесеньку. Хіхо Сільвер. І гарячавочку, якої тут дуже важко, вона тут горить. Ай, не знаю, чи може пересадити її одразу, щоб не втратити. Ну, ще подумаю з цього ще приводу. Ще раз покажу вам садову орхідею Трицертіс. Питали в мене, що вона полюбляє. Ви знаєте, в мене вона зовсім неприхотлива. Оце сиділа на одному місці і без мене, і без догляду. Таке полутінисте тут місце. Ну, ніякого там додаткового поливу, як всі вона, і дуже гарно мені вже понарощувала. Вона така цибулькова рослинка, тож цьому році я зробила з нього три кущика. Це один кущик, там справа, другий, зліва, третій. Так що тепер так, кізільничок оцей має зв'язки такої середньої, бо перший високий рівень, він вже такий середній, а потім ідуть рослинки бордюрні, які ми подивились. Коротше кажучи, отакий зробили ми з вами огляд рослин попітина статичних і рослин низеньких бордюрних. Різноманітність рослиночок зашкалює на ринку, тож вибираємо, що для нашого серденька близько, саджаємо і насолоджуємось. Ходимо по садочку і лікуємо свої нерви. Кому сподобалось, мої любі, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже. До побачення.